Ось цей потяг з двома вагонами вже 70 років є окрасою Рівного. Сюди на дитячу залізницю ходять займатися учні 5-9 класів, аби опанувати профільні професії. Серед них і восьмикласник Дмитро Дульнєв. За 3 роки навчання він визначився, ким хоче бути. В майбутньому я хочу стати провідником пасажирських поїздів. Буду слідкувати як за пасажирами, будемо подорожувати. Як всі сміються, розносити чай. Впродовж 6 років відвідує дитячу залізницю Інна Руда, а сьогодні вже очолює Раду юних залізничників. Розповідає, з жовтня до травня тут проходять теоретичні завдання, а тоді переходять до практики, яку усі з нетерпінням чекають, зізнається дівчина. Виходить, що з 5 класу це перший рік навчання, це менші професії. Другий рік навчання – це чергові по станції, тобто старші. А третій, четвертий рік навчання – от я голова ради з 4-го року навчання, і начальник зміни, машиністи – це вже старші. Вікторія Дацюк в перший рік навчання слідкувала за стрілочним постом залізниці. Зараз вже опановує більш серйозний напрям – помічник машиніста. Майбутня професія передбачає… допомагаєш машиністу, слідкуєш також за порядком. Загалом же на дитячій залізниці діти можуть освоїти 16 професій. І не дивлячись на свій поважний 70-річний вік, тут усе функціонує на найвищому рівні, зізнаються керівники залізниці. Наша залізниця хоч і старенька, але вона завжди молода, тому що на ній працює наша завзята дітвора. Працюватиме дитяча залізниця у 2019-му до останньої неділі вересня. Потяг відправлятиметься щогодини з 10 до 16. Квиток в одну сторону цьогоріч здорожчає на 2 гривні. 8 гривень коштуватиме дитячий і 12 – дорослий. Павло Невесенко, Діана Храбан, Дмитро Мельничук. Випуск новин.